Отримати довідку та оплатити послуги, не виходячи з дому, в обласному центрі обговорили інтернет-сервіс «Кабінет Ужгородця». Його реалізують в рамках проєкту ЄС «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. Кабінет Ужгородця значно полегшить життя містян. До прикладу, через цей ресурс можна буде подавати звернення і заяви до різних управлінь та департаментів міської ради. Детальніше про функції сайту розкаже Марія Лукей. Один із найголовніших пунктів сервісу «Кабінет Ужгородця» – відкритий бюджет міста. Менеджер проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» зазначив, впровадження системи – важливий крок у розвитку співпраці між містянами та владою. Я думаю, цей проект дуже важливий для самих українців, адже служить він, перш за все, саме звичайним громадянам. Ужгород – перше місто в Україні, в якому діятиме цей проект. Завдяки кабінету Ужгородця мешканцям міста не треба буде оббивати пороги міської ради, подати заяву чи звернення, оплатити послуги та оцінити рівень їх надання. Записати дитину у дошкільний заклад ужгородці зможуть, не покидаючи домівку. Відповідь громадяни отримують так само через свій кабінет. У них з'являтиметься зверху позначка, що їм надійшло повідомлення, відповідь на їхнє електронне звернення. У встановлені законодавством строки, тобто особа подала електронне звернення, відповідно визначила тему, детально описала, що саме її цікавить, яку інформацію вона хотіла би отримати, і зазначає тип звернення, чи це локальне, чи загальноміське. Рішення про створення кабінету Ужгорода прийняли на сесії міської ради ще наприкінці минулого року. Тоді на реалізацію проекту виділили кошти із місцевого бюджету. Вартість цього проекту біля 800 тисяч гривень, 170 тисяч – це внесок міської ради, і відповідно 630 тисяч – це саме завдяки співпраці нашої з проектом Європейського Союзу та ПРООН, реалізація їхньої програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Зареєструватися в кабінеті Ужгородця можна за допомогою банку ID або через електронний цифровий підпис. Якщо мешканець не може скористатися цими способами, його зможуть зареєструвати через ЦНАП.